Кеть Домбровською, мій час одинати стало в місті Бетлегем. Спосвіту в небо, ходім по землі, сьогодні прийшла мочія, спасіться, все та є з нас. Ай вашому дому будь пожигнані, нех вам то узялі, дітя мало. Чуть і часа стало в місті Бетлегеме, а межі пастирами часа діє. Глорія, глорія, хвалбе Богу, ангели співають, людя са радують. Глорія, глорія, хвалбе Бога. Хто тут співав на хладній ноті? Стаху, бачу, кубор, федор, гдєстя. Наразі це уж дома нєстя. Притя Марта, притя нас вола, серті оці, класирнєма. Уж це ледяння покоя, бо люди місті сей, пчели роя. Башту насалаш, прийшли тут зі люди, аж ноти легляди, спать дня мої. Не бойся, федори, бо вам це не свідчить. Бо при нас надій дуже верлепше часи. Тут там то містечку нашим Бетлегеме. Воски пахалятки час король узряне. Спані сама зроді, наді нам не ходить, а наже краля люду мабіть. Сем прийде пана з роду Давіда краля, а сем ту назем донесе Божого сина. Тато я вже не слово, тато я вже радость, то ж вери стої, аби сме заспівали. Тепер уже си заспіваємо, а так по-пастирськи і затанцюємо. Хвала Богу, ще добре, горса хлопці, заспіваємо. Маріо, Големба, а юзимо так співа. Гайдо, гайдо. На овічку ю-ю, а на гайдом до дуду. Гайдо, гайдо. А зараз уж дост. Отпочиньтеся, аби сте са виспали. Улажтеся не для себе, а не вам са сніва, чо на прийде з неба. А ти, Федоре, овце страш. Народився Христос, пан веселеса, дружні квітнуть, радуймеся. З живота чистого, з роду кранівського, Христос, пан народився. Пастирівалися, честі виконали, садості няхали, спасті полягали. Глорія, Глорія, і від сас із Део. Ос, пан Гуверу, не є много. Небун тож бача, чо то са робі, прикрі мі ноги. Глорія, Глорія, і від сас із Део. Чо то заспів, чо се стало? Свайте, братя, ріхо на ноги. Не бойтеся, не травте себе, бо велку радость прийшла вам з неба. Народився Спаситель, Бог свята викупіте. Ходьте, поспіхайтеся до Бетлема, падайте при ньому збожно на колено, надійте дітя, спани народжені, пленками оповіти в ясничках уложені. Ходьмо, браття, поклоніться, создатьмо честь, а хвалу. Дай йому дар, хто чимами, дітятю малену. Я тінесям білонкого, баранчика невінного. З ним се можеш гравати, мило се забавати. Я тінесям дві кожички, би угріли ті ножички. Я за смечка мало, би селічко смяло. А чо ті мій мама... Двоє старі деньки, лише гроб можем чекати. Візьми тебе дочку, але Єзу Христі, дала ми під удару серце чисте. Майся добре, Єзу, лятко, утішене ті дітятко. Тебе з Богом даме, далі ті складами. Щастя, здраве, покой, смерті, вінчуємо вам. Всетким людям, добрий воле, всетким створенням. Здалека ми ідеме, новину вам несеме. Щось застало тей троці в місті Бетлеме. Христос се рожає! Славіть його!